Доброго вечора вам, слава Україні. Перше, що хочеться запитати, це саме про ось ці... Важко говорити про такі речі, насправді, особисто мені. Продовжують діставати тіла закатованих і вбитих людей, закатованих і вбитих окупантами. Чи є уже певний... Ну, підсумок, це, мабуть, дуже некоректне слово. Скільки людей офіційно підтверджено це поміж цивільних, що вони саме були вбитими окупантами в селах на Київщині, звільнених і містечках? Ну, спершу хочу сказати, що робота активно продовжується на сьогодні. І, власне, сьогодні в селищах активно там і Буча, і Ірпінь, і Бородянка, і в інших населених пунктах йдуть розбір завалів, йдуть обстеження будинків і виявляють або достають з-під руїн нові тіла загиблих. Тому я завжди утримуюся від називання цифр. Це очевидно, що потрібно буде як мінімум ще 2 тижні для того, щоб ми повністю встановили, розібрали. І це буде лише частина з того, що найперша доступність і можна буде сказати про певну кількість загиблих, яка є. Можу сказати, що на сьогоднішній день взагалі кримінальні справи, кримінальне провадження порушені понад 4200 кримінальних проваджень щодо порушення законів та звичаїв війни. Це основна стаття, по яким порушується внаслідок цих випадків. Це кожен обстріл, кожен загиблий, заводиться кримінальне провадження. Виїжджають криміналісти, працюють слідчі, працюють прокурори, працюють наші рятувальники і волонтери. Знову можу сказати, що якраз ми позавчора запустили нову ініціативу. Ми долучаємо волонтерів, рятувальників, які допомагають в цих містах розбирати завали. З Києва виїжджають і вже зголосилися буквально за останні 24 години понад 5 тисяч добровольців, які виїжджають щодня в ці міста і допомагають рятувальникам розбирати завали. А наскільки це може прискорити? Наскільки це може прискорити повернення людей до звільнених містечок і сіл? Дивіться, тут іде така послідовність. Спочатку розбираються завали, потім розбираються ті будинки, або фактично там руйнуються ті будинки багатоповерхові, які на сьогоднішній день найбільше перебувають в аварійному стані. Тобто вони є небезпечними для знаходження там людей. Одночасно виявляються вибухонебезпечні предмети. На сьогодні в Київській області працює 17 паралельних груп піротехніків ДСНС, які тільки за вчора виявили 6500 вибухонебезпечних предметів. Уявіть собі, яка це кількість вибухівки знаходиться щодня нашим рятувальникам. Залучення волонтерів – це відбувається там, де це можливо, наприклад, великоповерхові будинки. Пройшлися сапери, пройшлися відповідні рятувальники, які зняли нависаючі плити, і після цього волонтери заходять, щоб розбирати і докапуватись до тих тіл, які знаходяться під завалами, тому що там не можна працювати технікою. І відбувається це 2-3-4 дні на одному об'єкті. Наприклад, в місті Бородянка, населений пункт Бородянка, таких будівель 8 великоповерхових будинків, які сьогодні зруйновані, і за інформацією місцевих жителів, під завалами ще перебувають люди. От вчора ми були і прямо під час перебування достали кілька тіл з-під завалів. Тому давайте все ж таки утримуємось від називання конкретних цифр, почекаємо. Цифри будуть, звичайно, великими, і ми обов'язково будемо інформувати про кожного, хто загинув внаслідок цієї страшної війни. Пане міністре, де найчастіше окупанти лишали міни? Бо була інформація, що вони мінували там навіть пральні машинки, ну, певно, в них якась просто нездорова любов до пральних машинок, але якщо так говорити, чи є небезпека в приватних будинках, скажімо, в квартирах? Там, де особливо проживали окупанти, а де зупинялись на ніч, вони виставляли розтяжки. Розтяжки виставлялися як на вході в будинки, як на вході, на підході до території, якщо це приватний будинок біля забору. А також мінувалися і знаходяться вибухові предмети там, де проживали або поліцейські, або рятувальники, або військовослужбовці. І це було видно по фотографіях, які вони знаходили на стінах під час грабування цих будинків.
Вони називали це сюрпризами і знаходили дійсно і під касками, і прикріплені до дверей. І ви вже сказали, дійсно, один з випадків був знайдений, коли знаходили просто в пральній машинці, коли відкривається дверцята, відбувається вибух. Або в автомобілях. От нещодавно, кілька днів тому, загинув вже один із мешканців, який відкрив багажник свого автомобіля, вибухнула граната і, на жаль, людина загинула. Тобто це вже фактично таке подвійне враження людей, які не брали участь безпосередньо в бойових діях, не знаходили в цей період, а внаслідок повернення відбувається ураження. Тому на сьогоднішній день небезпека безперечно є, і активно працюють і сапери ДСНС, мінувальники Збройних сил України, і до нас також приїжджають навіть сьогодні спеціалісти з іноземних країн допомагати нам в питанні розмінування. Це також дуже важливо, і дякую тим, хто відгукується таким спеціалізованим роботам. Пан Андрій Єрмак сказав, що Романівський міст в Ірпені вдалося повернути до роботи. Чи могли б ви детальніше розказати про це? Які там були проблеми? Ми об'їжджали повністю всі міста, всі мости, які, власне, знаходяться в Київській області. З них десь порядка 5 потребують негайного ремонту. Один з них, він дійсно, те, що ми говоримо про Романівський міст, знаходився в задовільному стані, був укріплений. На сьогоднішній день він відкритий для обмеженого проїзду. За свідченням мого колеги, міністра інфраструктури, він сказав, що до 2 місяців знадобиться от від моменту деокупації для того, щоб відновити сполучення цими мостами. Якщо получиться, вони, звичайно, також будівельники працюють 24/7, вони зроблять це швидше.